Півтора мільярда гривень до державного бюджету повернуло НАБУ за останні півроку. Йдеться про відшкодовані 687 мільйонів гривень державним підприємствам та 753 мільйони, які врятували від розкрадання. У Нацбюро кажуть, що загальна сума збитків за відкритими провадженнями становила 260 мільярдів гривень. З них поки 80 мільярдів підтверджено експертами. Хочу зазначити, що також триває позовна робота працівниками Національного антикорупційного бюро України, загальний ефект від якої я кожного разу про це нагадую. Сьогодні є остаточне рішення судів, 103 угоди визнано недійсними і є всі підстави повернути ці кошти до бюджетів. Від початку року антикорупціонери відкрили 406 справ, 33 вже скерували до суду. 14 високопосадовців вже отримали обвинувальні вироки. Серед них суддя Малиновського суду засуджений до 7 років позбавлення волі. А от справа одеського бізнесмена Вадима Альперіна, відомого як хрещеного батька контрабанди, наразі не завершена. Майже два роки НАБУ намагається довести митні махінації бізнесмена на суму майже 78 мільйонів гривень. У бюро кажуть, що до державної скарбниці Альперін вже повернув 35 мільйонів гривень. Але слідство поки триває. Ви ж розумієте, товар надходив з інших країн. Так? Для отримання доказової бази щодо вартості товарів і всього іншого, необхідно також звертатися з дорученнями щодо отримання міжнародно-правової допомоги. Тому детективи саме це і роблять. Але, на жаль, не так швидко все це відбувається, тому деякі запити виконуються по декілька років, а деякі країни взагалі нам не надають відповіді на ті запити, на які ми направляємо для отримання певної інформації. У НАБУ кажуть, що у справі все ще тривають численні експертизи, а слідчі чекають відповіді на запити від іноземних колег. Антикорупціонери запевняють, що справу Альперіна ніхто не розвалює і вона обов'язково дійде до суду.